зараз до позитивніших новин. Викладачі філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського вирішили нестандартно познайомити майбутніх абітурієнтів з вишем. З новими методами зацікавлення молоді знайомилась і наша знімальна група. На захід до університету з'їхались випускники з усієї області. Ті, хто має бажання навчатися за такими спеціальностями, як українська філологія, редагування та іноземна філологія. Адже завжди краще на власні очі побачити, які практичні перспективи може надати той чи інший університет. Абітурієнти приходять з прагматичною метою – побачити, тому що в інформаційних роликах дуже багато чого говориться. А коли студенти приходять і бачать, який в нас розкішний університет, великі аудиторії, розумієте, як наскільки насичене життя наших студентів, а ви про це знаєте найбільше, то вони можуть для себе власне визначити. Іван Шульгін – майбутній абітурієнт. Приїхав на так званий пробний семестр до Сухомлинки з Первомайську. Багато знайомих парубка вже навчаються в цьому університеті та називають його одним з найкращих в Миколаєві. Іван обрав для себе майбутню спеціалізацію – редагування. Адже з дитинства мріяв працювати журналістом і вважає, що має для цього всі необхідні якості. В першу чергу це комунікабельність. Журналіст повинен пристосовуватись до будь-якої ситуації, в якій він знаходиться. Також людина повинна вміти спілкуватися з людьми, повинна вміти задавати питання та правильно на них відповідати. Ну і, напевно, людина повинна досконало володіти українською мовою для того, аби працювати журналістом. Програма заходу незвична. На майбутніх абітурієнтів чекав день справжнього студентського життя. Година спілкування, майстер-класи від викладачів, а також студентський дайджест. Чим живуть студенти філологічного факультету після закінчення пар? І ще одна особливість. Ми хочемо сьогоднішньою зустрічю розбити 10 міфів про філологів. Що вони можуть тільки говорити меседжі в Макдональдсі, замовлення виконано. І ще один меседж, що вони можуть працювати тільки в школі. Ні, ми хочемо показати, наскільки широкий спектр професій ми можемо гарантувати їм сьогодні. Ще одна майбутня абітурієнтка Вікторія Ткаченко з Шевченкового також мріє вступити на філологічний факультет. Задум пробного семестру для випускників дуже сподобався дівчині. Вони от всі такі відкриті. Для мене це іноді складно, ну, відкриватись людям, але я пробую. Викладачі є досить позитивними людьми, вони вміють знаходити спільну мову з нами і спілкуються з нами на рівних. Після основної програми майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватися з викладачами та студентами, а також випускниками філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.